День Святого Валентина у Хортицькому Раці створити сім'ю вирішили 7 пар. Першими стали закохані Валентина та Михайло Василенки. Вони познайомились 4 роки тому в інтернеті. Пропозицію одружитись дівчина отримала від Михайла ще 2 роки тому. А от зареєструвати шлюб саме у Валентинів день вирішили лише на початку цього тижня. Спонтанно абсолютно. Абсолютно спонтанно, просто захотіли все. Вже після розпису молодята приймають вітання і подарунки. Я сьогодні всіх поздравляю, пару ми іскренне поздравляємо, желаємо їй щастя, здоров'я, побільше здорових і щасливих дітей. Ну і, звісно ж, подарили їм таку мультиварку для того, щоб було вкусніше, легше готувати вже новій жені. Ну і, звісно ж, ще вікенд во Львові, свадебний вікенд для того, щоб свадьба почалась з хорошого, доброго путі. Романтична атмосфера сьогодні вирувала і на бульварі Шевченка. Там теж можна було одружитися, але тільки на добу. Втім, самі закохані діляться, нехай це і не справжній шлюб, головне, щоб твоя друга половинка була щаслива. Когда любимый человек рядом, и всегда какие-то приятные сюрпризы целый день. Вот. Я просто хочу, чтобы она была всегда рядом. Я каждому хочу пожелать, чтобы у вас всегда по жизни была вторая половинка, чтобы действительно любовь прогрессировала, и всегда у вас было хорошее весеннее настроение. С праздником вас! А ще на бульварі Шевченка встановили найромантичніший рекорд. Одночасно цілувалися кілька десятків пар. Поцілунок тривав майже годину. Один. Поїхали! Встановлюємо історичний рекорд у нашому місті. Окрім цього, на бульварі відкрили новий арт-об'єкт. Це стела закоханих із передбаченнями. На святі молодь веселилась, обіймалась, фотографувалась біля спеціальних фотозон, а деякі пари отримали і подарунки. Це квитки у кіно або романтичну вечерю на двох у ресторані. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, Ілля Гірник, телеканал Z.